Привіт! У цьому відео ми розберемо панель об'єктів. Почнемо з першої вкладки об'єктів та з верхньої панелі, які відносяться до всіх об'єктів. Перша кнопка дозволяє нам заблокувати та або розблокувати анотації. В заблокованих анотаціях ми не можемо робити будь-які зміни. Кнопка Switch Hide Property to All дозволяє нам сховати всі об'єкти, які є на фреймі. За допомогою цієї стрілочки ми можемо відкрити атрибути у кожного об'єкта на фреймі. Ця кнопка дозволяє нам сортувати об'єкти за певним критерієм. За зменшенням ID, за збільшенням ID та за часом внесення змін. Переходимо до функції кожного об'єкта окремо. У них також є кнопки блокування-розблокування, а також кнопка, яка дозволяє сховати або показати той чи інший об'єкт. Крім цього, тут є кнопка Switch Occluded Property. Бувають такі випадки, коли об'єкт частково перекритий, як, наприклад, ця людина. У даному випадку нам потрібно поставити цю функцію як True. Тому ми вибираємо цей об'єкт, це 39-й Human, та ставимо цю функцію. В даному випадку Bounded Box стає пунктирним. Кнопка Switch Pinned Property дозволяє нам зафіксувати об'єкт. Ми не можемо його переміщувати, але ми можемо змінювати його лейбл та атрибути. Кнопка атрибутів дозволяє нам змінювати ті атрибути, які є у даного об'єкта. В даному випадку нам потрібно поставити child. Крім цього, якщо об'єкт заанотований у режимі track, в нього буде ще декілька функцій. Давайте я вам продемонструю. Як ми бачимо, цей human, який знаходиться на задньому плані, він рухається. І на другому фреймі він пропадає. І на третьому з'являється знову. Тому тут передбачені такі функції, як set outside, тобто встановити за межами фрейму. Для того, щоб це зробити, нам потрібна інша функція. Switch keyframe property, тобто встановити або вимкнути keyframe. Щоб це зробити, щоб правильно заанотувати цю людину, нам необхідно на першому фреймі поставити keyframe, дійти до моменту, коли ця людина знову з'явиться, поставити тут keyframe, він вже стоїть. Та повернутися на фрейм, де він зникає. Це другий фрейм. Тут ми ставимо цю опцію Set Outside. В даному випадку 56-й Human на першому фреймі є, потім він пропадає і з'являється знову на другому фреймі. Тому що ми ведемо відлік з нуля. Крім цього, у кожного об'єкта ще є ряд функцій, які знаходяться отут, у drop-down меню. Перша функція – це Create Object URL. Ми її користуватися не будемо, тому вона тут неактивна. Make a copy. Ця функція робить точнісіньку копію bounding box об'єкта. Ось. Функція Propagate. Дозволяє нам скопіювати той чи інший об'єкт на декілька фреймів вперед. Наприклад, я хочу скопіювати цю людину на 5 фреймів вперед. Ми знаходимо цю людину, 40-й об'єкт, ID 40. Тиснемо Propagate і вибираємо кількість фреймів. Наприклад, 5. Тискаємо Yes.
і на наступних 5 фреймах цей об'єкт з'явиться. Водночас, як ви помітили, bounding box зберігає свій розмір, тому його треба буде трошки підкоригувати. Ось таким чином. Далі є такі функції, як toBackground and toForeground. Ці функції пов'язані з шарами на анотаціях, тобто з цим бігунком. В даний момент на фреймі лише один шар, нульовий. Ми можемо направити деякі анотації на інші шари. Це дуже допомагає в тасках по сегментації, але не у даному випадку. Водночас я вам покажу, як це працює. Наприклад, ми хочемо перемістити цю людину на перший шар, на лицевий шар. Натискаємо toForeground. На нульовому шарі його не буде, він з'явиться на першому, коли ми на нього перейдемо. Або, наприклад, цю дівчинку ми перемістимо на шар назад. Натискаємо toBackground. І додається мінус перший шар. Саме так. Хочу звернути вашу увагу, що шари видаляти не можна. Тому краще робити правильно з першого разу. Крім цього, об'єкти між шарами теж переміщувати не можна, окрім цього способу, з додаванням нових шарів та переміщенням кожного об'єкта окремо на кожен новий шар, як я вам показав. Також є кнопка Remove, яка видаляє повністю об'єкт з фрейму. На вкладці Labels є всі лейбли, які присутні на фреймі. В даному випадку у нас лише один лейбл – це Human. І у цього лейбла можна виключити блокування, або показати та чи сховати. Вкладинка Issues нам знадобиться у тому випадку, коли після перевірки нашої роботи рев'ювер знайде деякі проблеми або помилки. Тут буде інформація про об'єкт, про фрейм, на якому помилка, та про інформацію, як саме це треба виправити. У вкладці Appearance ми можемо налаштувати зовнішній вигляд фреймів, bounding box'ів, так, як нам подобається. На цьому все. Я думаю, це відео було для вас корисне. До зустрічі!